З моменту заснування Кам'янського колегіуму номер 16 минуло 85 років. За цей час навчальний заклад не знав жодного капремонту. І ось нарешті довгоочікувана реконструкція. У колегіумі не приховують радості. Кажуть, цієї миті чекали з нетерпінням. Ці роботи чекали як учні, які сьогодні навчаються, батьки, так і всі випускники. Коли пішла така інформація, що розпочинається реконструкція будівлі, це викликало такі позитивні відгуки від і наших і учнів, і випускників. Реконструкція проходить таким чином, щоб не заважати навчальному процесу. За проєктом планують виконати великий обсяг робіт. Планируется выполнить полностью утепление фасада мineralватными плитами, замена всех окон в школе, замена кровельного покрытия с утеплением и заменой коммуникаций, выполнение ремонтных работ внутри помещений. Також проект передбачає благоустрій прилеглої території. Зведуть і сучасний стадіон з новітнім покриттям. Тут буде построєний футбольний стадіон, баскетбольно-волейбольна площадка, спортивна площадка. Тут також буде демонтирована стара пристройка ззаді, і на місці цієї пристройки буде построєна сучасна столова, а також актовий зал. Усі роботи коштом Європейського інвестиційного банку. На втілення гранту – понад 100 мільйонів гривень. Реконструкція нашого колегіуму номер 16 відбувається в рамках програми відновлення, надзвичайно кредитної програми відновлення України, яка впроваджується Європейським інвестиційним банком. У грудні минулого року була підписана відповідна угода, і кошти у розмірі 127,4 мільйона гривень будуть направлені на впровадження цієї реконструкції. Окрім 16-го колегіуму, коштом Європейського інвестиційного банку у Кам'янському реконструюють ще один навчальний заклад – будівлю гімназії номер 11 по вулиці 9 травня. Там будуть навчатися учні початкових класів. Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня 2021 року. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».